серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Слава Україні! Слава силам оборони України! Вітання усім глядачам 24-го каналу. Протягом цієї години ми поговоримо про ситуацію на фронті, також що нині відбувається в Криму, бо з'явилися нові супутникові знімки зі знищеною російською зброєю. Про це згодом і також, як завжди, прошу вас долучитися до актуальних зборів від 24-го каналу. Код, будь ласка, який ви бачите в себе на екранах, скануйте і переходьте до допомоги нашим українським захисникам та захисницям. Мене звати Ольга Білан і далі до головних оперативних новин. Російські окупанти постійно обстрілюють Часів Яр, Бахмутський район Донецької області, але в місті на сьогодні все ще залишається 682 місцевих мешканця. Про це повідомив начальник Часово-Ярської міської військової адміністрації Сергій Чаус в ефірі «Телемарафон». На даний момент в Часовому Ярі і у всій громаді залишилось 682 особи. Це звичайні мешканці громади, які залишились, незважаючи на військові дії. В більшості своїй це люди похилого віку, 60 і більше років. Чому не виїжджають? Важко заглянути в чужі думки. При цьому додав, що люди говорять, що це їх дім, в якому виросли їх батьки, і вони, що тут поховані їх діди. За його словами, людям постійно доводять, що треба зберегти своє життя, бо все решта можна відбудувати. Як розповів Чаус, цитую, евакуація в нас триває з самого початку повномасштабного вторгнення, ми показуємо, куди вони будуть їхати, в яких умовах житимуть, але реально дуже складно. Якщо минулого тижня була доволі нормальна кількість людей вивезена за день до трьох осіб, то цього тижня – нуль. Начальник Часово-Ярської міської військової адміністрації зазначає, що кожен день бачить руйнування міста, але коли бачиш з пташиного польоту все це, то складно дивитися. Це важко назвати життям, це існування. Люди не мають ні електрики, ні газу, ні води вже більше року, додав він. За його словами, у місті задіюють генератори, відбувається постійна доставка води. В той час він підкреслив, що люди, які роблять такі доставки городянам, дуже ризикують щодня. Як зазначив начальник міської військової адміністрації, також в нас вже не один раз було, що ворожий FPV-дрон відпрацьовував по цивільних, які йшли за водою і є поранені. Ворог не рахується зі своїми силами, намагаючись виконати дедлайн із захоплення Часового Яру до 9 травня. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив речник ОСУ «Хортиця» Назар Волошин. Ворог не рахується зі своїми силами, намагаючись виконати дедлайн по захопленню Часового Яру до 9 травня. Він там продовжує вести активні бойові дії. Водночас, за його словами, більше штурмів на Часовоярському напрямку було зафіксовано неподалік Білогорівки від 10 до 15. Там ворог заводить певний особовий склад, завершує перегрупування, а також проводить активний артилерійський вплив звідти на околиці Часового Яру. Лише за минулу добу було зафіксовано 100 мінометних і артилерійських обстрілів саме на цьому напрямку. Водночас на місто Часів Яр було 4 штурми, сьогодні на ранок лише один. Волошин уточнив, що ворог має за мету вийти на інші населені пункти, які поблизу Часового Яру. Це Краматорськ, Дружківка, Слов'янськ. Наразі триває активна боротьба саме за логістичні маршрути, підсумував він. Російській армії вдалося, на жаль, прорватися і закріпитися у населеному пункті Очеретине. Про це зазначив речник оперативно-стратегічного групування військ Хортиця Назар Волошин в ефірі телемарафону. За його словами, Збройні сили і Сили оборони вживають всіх заходів, щоб вибити ворога із селища. Там наразі тривають важкі бої, і Збройні сили України контролюють цю ситуацію, запевнив речник. Він зазначив, що ворог також розвинув тактичний успіх в цьому районі. Для прориву нашої оборони Росія задіяла на цьому напрямку до 4 бригад. Волошин наголосив, що з нашого боку також вживаються заходи, щоб стабілізувати обстановку на цьому напрямку, і, зокрема, повернення контролю над Очеретиним та над іншими населеними пунктами. За його словами, за цією метою туди введені додаткові сили і засоби з резерву. Якщо говорити в загальному бої, про бої за Очеретине, як повідомляв раніше УДІАН, на умовах анонімності офіцер Східного командування України повідомив CNN, що якщо російським військам вдасться захопити і утримати Очеретине, це може відкрити життєво важливі українські логістичні маршрути, що пов'язують три ключові військові вузли – Костянтинівку, Покровськ і Велику Новосілку. Поки Україна чекає на новий схвалений пакет військової допомоги від США, російські війська продовжують просуватися на сході. І одним з основних об'єктів уваги для росіян наразі було саме селище Очеретине.
Тим часом президент Франції Еммануель Макрон заявив, що вони подумають над введенням сухопутних військ в Україну, якщо російська загарбницька армія прорве лінію фронту. В інтерв'ю The Economist він сказав наступне. Франція – це країна, яка здійснювала військові інтервенції, в тому числі і нещодавно. Ми розмістили кілька тисяч військовослужбовців у Сахелі для боротьби з тероризмом, який міг становити загрозу для нас. Ми зробили це на прохання суверенних держав. Якби росіяни прорвали лінію фронту, якби був запит від України, чого сьогодні немає, ми б законно мали б поставити собі це питання. За його словами, якщо Росія вирішить піти далі, усім європейським лідерам доведеться поставити собі це питання. Я думаю, що виключати це апріорі означає не засвоїти уроки останніх 2 років. На саміті НАТО влітку 22-го року ми всі виключили постачання танків, ракет великого радіусу дії, літаків. Зараз ми всі перебуваємо в процесі цього, тому було б неправильно включати решту, додав Макрон. Французький лідер зазначив і реакцію Москви на його заяви. Цитую, агресивність російської реакції, на мої слова, свідчить про те, що це дало бажаний ефект. Не думайте, що ми на цьому зупинимося, якщо ви не зупинитеся, підкреслив він. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що на тлі затримок західної військової допомоги Росія виявилася ефективнішою у своїх воєнних діях, розповів він в інтерв'ю Foreign Policy. Коли я дивлюся на те, чого досягла Росія у відновленні виробничої бази своїх захисників, і на те, чого досяг весь Захід до теперішнього часу, ми повинні подивитися правді в очі і визнати, що Росія ефективніша у своїх воєнних діях. За його словами, нинішня ситуація порушує перед Заходом фундаментальніше питання, якщо це не може бути достатньо ефективним у цій конкретній війні, то наскільки ефективним воно може бути, якщо почнуться інші війни та кризи такого ж масштабу? Як пояснив міністр, існує розрив у часі між оголошенням пакету і моментом, коли артилерист ЗСУ матиме більше снарядів. При цьому цей момент ще не настав, оскільки все, що було оголошено, ще в дорозі. На думку Кулеби, у цей час на фронті можуть статися погані речі, наприклад, просування російських військ на місцевості. Співвідношення артилерії на місцях незрозуміле. По суті, українські солдати відчувають голод через брак артилерійських боєприпасів. І врешті-решт вони потрапляють під бомбардування, а їхні позиції знищуються. Отже, в умовах війни важлива не лише кількість і якість того, що надається, але й терміни. Він визнав, що союзники України відстають від графіка, хоча деякі з них докладають великих зусиль. І в ході нічної атаки 30 квітня по території аеродрому окупантів Джанкої було знищено російську техніку ППО, про що свідчать відповідні супутникові знімки, які з'явилися нещодавно. Про це повідомляю з посиланням на Крим Реалії. Супутник Planet Labs зафіксував пошкодження військової техніки на аеродромі. Найімовірніше, це була російська система протиповітряної оборони С-300, С-400, що складається з пускових установок і РЛС. Так, судячи із супутникових фото, удару зазнала одна з установок дійсно С-300, С-400, інші ж були передислоковані з цієї території. І за висновками авіаексперта, у повідомленні зауважують, що даний аеродром у Джанкої є однією з найбільших баз для російських гелікоптерів. Також його використовують як військовий транспортний вузол, що слугує для переміщення техніки, боєприпасів і особового складу окупантів. Нічні удари по Криму 30 квітня, я ж нагадаю, що дійсно в ніч на 30 квітня над Сімферополем та Джанкоєм пролунали гучні вибухи, у мережі повідомляли про щонайменше 10 потужних вибухів. Також тоді росіяни перекрили кримське місто, і видання Defense Express повідомляло, що вибухи також лунали у Євпаторії, Гвардійському та Красноперекопському районах. Сили оборони могли, допускаємо, застосувати американські «Атакамс» для ураження ворожих позицій протиповітряної оборони. Як стало відомо пізніше, тієї ж ночі балістичні ракети атакували військовий аеродром Джанкой. Внаслідок такої атаки поранення отримали 5 окупантів. Зокрема, партизани зауважили, що під час атаки по Криму ніч на 30 квітня під удар потрапив не лише аеродром у Джанкої, але й по інших стратегічних об'єктах окупантів на півострові. Також додам інформацію оперативну, яка з'являється, на жаль,
Російська Федерація продовжує тероризувати українські міста, мирне населення, і російські терористи сьогодні, 2 травня, вдарили керованими авіаційними бомбами по Харківській області. Внаслідок обстрілів поранення отримали 6 дітей. Про це повідомляю з посиланням на телеграм-канал голови Харківської обласної державної адміністрації Олега Сінігубова. Як розповів Сінігубов, терористи завдали удару по цивільній інфраструктурі у Дергачах Харківського району. Станом на зараз відомо про 7 постраждалих, серед яких 4 дітей, які отримали поранення середньої тяжкості, 2 дітей з легкими пораненнями кінцівок. Також 75-річний чоловік, якому надали допомогу на місці, усіх дітей госпіталізували. Перед цим Сінігубов закликав цивільних не покидати укриття через ризик повторних ударів КАБами, керованими авіаційними бомбами, і ми вкотре закликаємо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, завжди спускатися до безпечних укриттів і берегти своїх близьких, тих, хто вас оточує. Я ж хочу зазначити, що останні тижні ворог дійсно посилив удари по критичній, також цивільній інфраструктурі Харківської області. Внаслідок цього на території регіону вже тривалий час діють і обмежені електропостачання, зокрема, і загострення обстрілів активізувало питання посилення протиповітряної оборони України, і росіяни обстрілювали регіони вчора, 1 травня. У Харкові приліт стався у приватний будинок на околиці міста, зокрема, були пошкоджені десятки інших будинків, і внаслідок обстрілу Золочева загинули 2 людей. Це 77-річний чоловік та жінка 74 років. Далі про це і не тільки будемо спілкуватися з гостем, якого згодом долучимо до прямого ефіру. Я ж додам ще інформацію щодо того, що відбувалося на території Російської Федерації. Якщо ми чуємо про якісь вибухи, удар, більш детальні повідомлення з'являються вже згодом, за декілька днів. І відтак, якщо говорити про аеродром Кущевська, удар дронами по російському військовому аеродрому Кущевська зі складом плануючих бомб на Кубані 27 квітня став однією з найбільших атак із застосування БПЛА по території Росії з моменту широкомасштабного вторгнення. Про це пише Forbes. І зазначається, що Кремль заявив про знищення всіх 66 дронів, що видання ставить під сумнів, посилаючись на супутникові знімки наслідки атаки, які зафіксували згорілі будівлі, купи знищених кабів. Як пише журнал, видання, знімки також можуть натякати на знищення як мінімум одного винищувача бомбардувальника Су-34, основного авіаносця кабів російських повітряних сил, про які ми говоримо. І вказується, що з середини минулого року каб стали, на жаль, чудо зброї в лапках для росіян, а в українців практично немає заходів протидії їм, за винятком подібних атак на авіабази. Ймовірно, ударом по російській авіабазі Кущевська було знищено десятки плануючих бомб, і за даними президента України Володимира Зеленського, тільки за квітень Росія застосувала проти України понад 3200 керованих авіаційних бомб. З нами на прямому зв'язку Владислав Селізньов, військовий експерт. Пане Владиславе, я вас рада бачити, рада вітати, і слава Україні! Вітання вам, Героя Слава. Пане Владиславе, російським військам, на жаль, вдалося прорватися в село Очеретине на Донеччині. Наразі вони там закріплюються, повідомив про це речник угрупування військ Хортиця. Українські сили намагаються вибити ворога і стабілізувати обстановку на даному напрямку. Для цього залучали і додаткові сили та резерви. Якою є стратегічна, по-перше, важливість цього населеного пункту для російських окупаційних військ, і про які наслідки ми можемо говорити прямо зараз? Ну, очевидно, втрата Очеретина – це не лише певна тактична та відповідно матеріально-технічна перевага ворожого війська. Це і перші певні перерахунки українських сил оборони, які діють на цій ділянці фронту. В першу чергу організаційні та командирські рішення. Звісно, що це створює для нас дуже серйозну проблему, адже після Очеретина починаються такі низини, де край важко зорганізувати за рахунок природи перепон оборонні рубежі та позиції. Так, звісно, західніше є лінії оборонних споруд, які штучно створені. Скажімо, за це саме на цих рубежах буде по-дальшому закріплюватися українські сили оборони з метою вирівняння відповідної лінії бойового зіткнення. Але ми втрачаємо наші території. Причому втрачаємо через абсолютно недолугі помилки керівників, в тому числі бригадного рівня. Це серйозний виклик. Я сподіваюся, що український генеральний штаб зробить відповідний
постопераційний розмір, врахує ці помилки, і до відповідальності будуть притягнуті в тому числі ті військові керівники, через дії або бездіяльність яких і сталася така дуже негативна ситуація. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що поки у росіян є вікно можливості, воно обумовлено тим, що українська армія поки що критично бракує артилерійських боєприпасів в товарних кількостях. Нам так само бракує систем протиповітряної оборони, авіаційні компоненти у нас так само точно не співпідставно за російськими можливостями щодо авіації. Ну, тим не менш, навіть таке негативне співвідношення ресурсів російських та наших сил оборони все одно не дає нам привид припускатись таких помилок. В будь-якому разі, війна продовжується, і якщо ми говоримо, що важливіше тут і зараз, збереження квадратних кілометрів під контролем українського війська чи збереження життів українських воїнів, відповідь очевидна. Важливо зберегти життя наших воїнів, бо якщо ми втратимо армію, ми втратимо Україну. Ну, а те, що сталося в районі Очеретина, я думаю, що воно в перспективі так само буде впливати на перебіг бойових дій, бо очевидно, що ворог поспішає створити такі свої плацдарми. Якщо йдеться про плацдарм в районі Черетіна, то є загроза певно Покровську. Саме на цій ділянці фронту може формуватися таке себе ударне угрупування ворожої армії, яка буде сунути далі у бік Покровська з метою виходу на відповідні рубежі, щоб далі сунути через Костянтинівку в бік Слав'янсько-Краматорської агломерації. Чому? Тому що ворог абсолютно не приховує своїх алармійських планів щодо повної окупації всієї Донеччини. А для того, щоб йому це реалізувати, йому потрібно взяти всі найбільші населені пункти і відповідно вийти до адмінкордонів Дніпропетровської області. Але і ми маємо про це пам'ятати. Навряд чи адмінкордон зупинить ворожу армію, бо путінська армія буде засунути аж до того моменту, поки ми не спромагнемося її зупинити. І тут ми маємо розуміти, що ресурси є визначальним чинником, який дозволяє нам контролювати ситуацію на полі бою. Буде нам бракувати ресурсів, дедалі частіше ми будемо чути не дуже гарні звістки з фронту. Агентство Associated Press отримало відзняти у понеділок ексклюзивне відео з дрону, як виглядає зруйноване місто Часів Яр на Донеччині, яке безперервно атакують та намагаються захопити російські війська. Те, що ми зараз бачимо з вами, це просто апокаліптична картина. Ви зазначали, що російські окупанти змінюють тактику в районі Часового Яру Донецької області, незважаючи так на це, чи здатен, на вашу думку, буде ворог окупувати це місто до 9 травня, тому що знаємо, що окупанти ставлять собі дедлайни, відповідно до цієї дати намагаються це зробити. Такі дедлайни ставить Володимир Путін, але він певної міри такий дивокуватий мрійник, бо колись він мріяв за 3 доби взяти під контроль Київ, а за 3 тижні всю територію України. Очевидно, що план щодо повної окупації Часу Яра абсолютно нереальний в плані реалізації. Звісно, що ворог далі буде продовжувати свої бонзай-атаки, намагаючись взяти під контроль східну частину цього населеного пункту, мікрорайон, канал. Але, скоріш за все, ворог зараз буде діяти більш витончено, скажімо так. Ми будемо намагатися обійти з флангів наш гарнізон, який боронить незламний час Яр, діючи з півночі, відповідно з півдня. Щодо північного фасу, я там більш-менш бачу таку сталу ситуацію та обстановку. Українська армія не дозволяє просуватися ворожим штурмовим загоном, а от південніша ситуація не така стабільна, і відповідно вона визначається тотальною перевагою ворожої армії. Щонайменше в 3 рази більше бронетехніки у ворога на цій ділянці фронту і щонайменше в 6-7 разів більше особового складу. Ну і звісно, що ворог абсолютно не зважає на супутні втрати чи втрати серед власного особового складу. Йому важливо досягти цієї місії захоплення Часу Яра до визначної для Путіна дати, до 9 травня. Але з урахуванням того, що український гарнізон в Часі Ярі займає панівні позиції, панівні висоти. Отже, наші воїни бачать і рух ворожих сил, і відповідно використовують ті компоненти, які зараз доступні для українських сил оборони. Це певна міра артилерійська компонента, засоби дронові, зокрема FPV-дрони. Нам це дозволяє тримати оборонні рубежі та позиції. Хоча, звісно, що ресурсів ніколи не буває забагато. І я сподіваюся, що в найкоротші терміни нарешті наші воїни, які безпосередньо знаходяться на передовій, отримують достатню кількість, в першу чергу, артилерійських боєприпасів. Бо артилерія і досі залишається ключовим чинником, який визначає ситуацію на полі бою.
Пане Владиславе, більше про втрати тут хочу процитувати речника УСУ в Хортиці Назара Волошина. Він зазначав, що в районі Часового Яру вже фіксують випадки, коли противник, не рахуючись зі втратами особового складу, відправляючи людей на штурм без зброї, і вони можуть тримати в руках палки чи ще щось, що імітує наявність цієї зброї. При цьому настанову їм дають, що зброю потрібно здобувати в бою. Ще хочеться коротко про дедлайни з вами поговорити. Нещодавно керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко казав, що Росія планувала закінчити війну в Україні до 9 травня 2024 року, адже вважала, що Київ не вистоїть без допомоги США, як колись вважала, що Київ не вистоїть і вони захоплять Україну за 3 дні. На вашу думку, чи дійсно росіяни могли розраховувати і розраховували на те, що лінія оборони України могла посипатися ще взимку, і вже станом на 9 травня мало стояти питання не про окупацію вже Часового Яру, а про те, що на адміністративних межах Донецької області і не тільки могли бути триколори? Я думаю, що не варто недооцінювати ці відомості, адже справа в тому, що Путін насправді розраховував на реалізацію так званої спеціальної військової операції, коли окрім військового чинника так само впливають певні агенти впливу, шпигуни та особи, які можуть йти чи інший спосіб впливати на суспільно-політичну ситуацію всередині нашої країни. Я думаю, що тут варто розглядати цю історію максимально серйозно. І тут є чимало роботи і для нашої Служби безпеки України, і відповідно для контррозвідувальних структур. Бо надто активно останнім часом Російська Федерація гатить по наших військових об'єктах, причому гатить результативно, і ми втрачаємо дуже важливі, дуже дорогоцінні ресурси. Виникає питання, а хто зливає ворогу ці самі точки, об'єкти, координати тих самих складів, баз, арсеналів, де зберігається надзвичайно дорогоцінна зброя, якої нам і без того бракує, але є певні елементи, певні складові, від яких українська армія критично залежить. І тут, да, насправді є чимало питань до належної протидії щодо планів ворога реалізовувати плани так званої спеціальної військової операції. І я думаю, що ворог мав рацію, і він насправді розраховував на те, що йому вдасться реалізувати цей план. Звісно, що стійка оборона українського війська, підтримка українського народу зламала це справа, ці плани ворога, але тим не менш, це не знімає з нас зобов'язань розібратися. А як так сталося, що ворог має доступ, в тому числі, до дуже чутливої секретної інформації? Бо так не може бути, що ті самі кроти чи щури, які мають доступ до певної чутливої інформації, яка точно не доступна для широкого загалу, і досі продовжують працювати, виконувати абсолютно деструктивні місії. Є над чим працювати. Я сподіваюся, що згодом ми почуємо і від пана Малюка, і від очільника військової контррозвідки Збройних сил України відомості про те, що тих самих щурів знайдено і притягнуто до кримінальної відповідальності. Віримо, що всіх тих, хто працює на ворога, обов'язково знайдуть і понесуть вони відповідно конкретну відповідальність. Пане Владиславе, ще Американський інститут вивчення війни зазначав, що російські окупанти можуть передислокувати 2 дивізії із Запорізької в Донецьку область для посилення наступальних операцій, і що це дозволить країні-агресору втримати ситуацію, наступати до отримання силами оборони військової допомоги від Сполучених Штатів Америки в більших об'ємах. Чи дійсно, на вашу думку, це може дати ворогу можливість скористатися поточним вікном вразливості в Донецькій області? Та чи може мати намір все ж таки передислокувати свої деякі підрозділи на напрям, про який ми з вами говоримо? В будь-якому разі ми маємо розуміти, що діяльність ворожої армії є адаптивна до тієї ситуації, що складається на полі бою. І якщо ми з вами чуємо відомості про те, що підрозділ щонайменше 2 повітряно-десантних дивізій російської армії переміщуються з півдня Запорізької області на Луганщину, то ці процеси верифіковані українською розвідкою. Буквально кілька днів тому назад ми з вами дивувалися тому факту, що з території Луганщини переміщується особовий склад російських окупаційних військ у кількості до 10 тисяч осіб на територію Білгородської області. І, здавалось би, наш ворог максимально послаблює своє угрупування військ на цьому напрямку, на Куп'янському напрямку. Але ж бачимо, що зараз ситуація змінюється, бо десантура, яка туди переміщується російська армія, це в першу чергу підрозділ для наступу.
Якщо ми згадаємо про те, що найбільша концентрація бронетехніки, зокрема танкових підрозділів, саме на Куп'янському напрямку, які так само виконують місію бронекулака, тобто їх місія полягає в створенні певних можливостей для штурмових загонів, то тут є через що нахвилюватися. Скоріше за все, один з акцентів дій ворожого війська буде зосереджений саме на Куп'янському напрямку. Ворог марить взяти під контроль частину Харківської області, впритул до лівого берега ріки Аскіл. Він марить про те, що він зможе взяти під контроль Куп'янську вузлову. І саме на реалізації цієї місії він зосереджує такі достатньо потужні і досить ефективні в плані бойової роботи підрозділи. Тому я думаю, що попереду ми будемо чути ще чимало тривожних звісок саме з цієї ділянки фронту, адже ворог, якщо він і концентрує свої зусилля, то за абсолютною вірогідністю можна стверджувати, що ці ресурси будуть задіяні для реалізації певних планів ворожої армії. Пане Владиславе, оскільки ви заговорили за Харківщину, минулого тижня Financial Times із посиланням на двох високопоставлених представників української розвідки зазначав, що окупанти атакують ключові ділянки лінії фронту, також наносять ракетні та дронові удари по Харкову та інших містах для пом'якшення поля бою перед великою наступальною операцією. І також джерело в українській армії казало виданню Більте, що побоюється нападу на Харків військ чисельністю від 20 до 40 тисяч осіб. Станом на зараз ми бачимо, що Харків обстрілюють і Харківщину обстрілюють постійно. Станом на зараз ось ці ракетні та дронові удари по Харкову. Чи можемо ми пов'язувати все ж таки з підготовкою до наступальної операції ворога в майбутньому? Ми про це неодноразово говорили, але оскільки активізація ракетних обстрілів, вона продовжується і все збільшується, то все ж таки це питання стає все більш актуальним з кожним днем. Безумовно, але тут зараз навряд чи хто з широкого загалу може спрогнозувати, в який спосіб буде діяти ворожа армія. Ну, до прикладу, завтра точно російські окупаційні війська не будуть сунути в бік півночі Харківської області, бо у них там бракує ресурсів. 30 на 1500 російських військовослужбовців, які дислокуються на території Білгородської області, це точно не про ймовірність захоплення Харкова чи його північних передмість. А от щодо створення певних проблем для українських сил оборони, які діють на північній частині Харківської області, так, то визначить. І, скоріш за все, ворог буде реалізовувати тактику дій диверсійно-розвідувальних груп, буде наносити мінометні та артилерійські удари по нашому прикордонні на північній Харківській області. Скоріш за все, ворог і далі буде використовувати авіаційну компоненту, яка буде задіяти ті саме керовані авіаційні бомби. Ну і ракетні обстріли Харкова, всіх його районів, не лише промислових, а й центру міста, скоріш за все, такої тактики і далі буде притримуватись ворожа армія. Бо ракетний терор, на думку Путіна та його поплічників, має створити атмосферу хаосу та безладдя в нашому незламному Харкові. І тут ми, звісно, що маємо бути всі напоготові. Що ж стосується ймовірності масштабної атаки в рамках наземної операції, то на це не варто розраховувати, бо, ну, по-перше, в 10 кілометрах від лінії державного кордону між Україною та Росією створена перша лінія потужних інженерних фортифікацій. Там є відповідний комплект українських сил та засобів, і ворог за це знає. Тому абсолютно очевидно, що будь-які його намагання докорінно змінити ситуацію на півночі Харківської області, вони будуть приведені до того, що ворог втратить чимало кількість своїх ресурсів, але навряд чи здобуде якісь там територіальні здобутки. У будь-якому разі ми маємо розуміти, що саме ресурси залишаються ключовими факторами, які визначають ситуацію на полі бою. І я сподіваюся, що до того моменту, коли ворог, можливо, буде спроможний накопичити більше ресурсів на території Білгородської області, ми вже отримуємо до того часу достатню кількість артилерійських боєприпасів, за допомогою яких ми будемо перетворювати в попіл усі намагання ворога змінити ситуацію на полі бою. Пане Владиславе, ми говоримо про Харківщину, ви згадували Луганщину, будемо пов'язувати це між собою в такому ключі, тому що в мережі з'являлося відео прильоту по полігону російських окупантів на Луганщині, і за даними Осінт-аналітиків, удару було нібито завдано ракетами «Атакамс». Наскільки така атака, на вашу думку, сповільнить наступальні дії ворога та надасть противнику розгорнутися саме в бойові порядки, адже саме на території північно-східної частини Луганської області Росія здійснювала підготовку та злагодження своїх підрозділів, які, зокрема, і готувалися до активізації бойових дій в Харківській області, де Росія планує посилити свій наступ?
Зверніть увагу на ключові відмінності. Російські балістичні ракети з касетно-бойовою частиною прилітають в самий центр Одеси. Внаслідок цієї ракетної атаки гинуть цивільні мешканці Одеси. Жінки, літні люди, діти отримують травмування. Українські ж ракети балістика з касетно-бойовою частиною прилітають в місця розташування ворожого особового складу. Те відео, яке я зараз бачу в полі вікні, це якраз ефективна бойова робота українських атакамсів, які знищили щонайменше 100 російських військовослужбовців, можливо, навіть більше. І це чудовий результат. Чудовий результат для роботи української розвідки, яка знайшла місце розташування ворожого війська. Ну, а далі до справи взялись апарати «Хаймарсів» чи М270, які поцілили влучно в ціль. Очевидно, що ворог має певні плани. І він, накопичуючи ресурси на території Луганської області, намагається ці плани реалізувати. Але на заваді реалізації цих планів стоять українські сили оборони, які системно, планомірно, досить раціонально реалізують плани щодо зменшення бойових можливостей українського війська. І ця ракетна атака, яка наслідком якої стала втрата чималох десятків, можливо, сотень життів російських військовослужбовців, це один з фінальних варіантів реалізації тих місій. Далі буде більше, я в тому певен, бо чим більше українське військо буде отримувати ресурсів для реалізації далекобійних ракетних та артилерійських атак, тим більше їх втрат буде зазнавати ворог. Причому не лише туди йдеться про тимчасово окуповані території Донеччини, Луганщини. Так само в зоні ризику опиняються російські окупанти, що діють на території Півдня Запорізької області, Півдня Херсонщини, відповідно в тимчасово окупованому Криму та Севастополі. Бо ворог має відчувати, що він знаходиться на чужій землі, і та земля, де він є окупантом, буде палати у нього під ногами аж до того моменту, поки він звідти геть не забереться. Пане Владиславе, далі більше, коротко та зрозуміло. Дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за вашу фахову думку. Нагадаю, що Владислав Селізньов, військовий експерт, був на прямому зв'язку. Одразу долучаю до прямого ефіру нашого наступного гостя. Це речник командування повітряних сил Ілля Євлаш. Пане Ілля, я вас рада буду побачити, вже бачу. Дякую, що долучилися і слава Україні. Вітаю, студія Героям Слава. Пане Ілля, давайте почнемо з того, скільки впродовж минулої доби 1 травня 2024 року протиповітряною обороною України було знищено ракет та дронів, якою є нині активність тактичної авіації по території України? Щодо знищення, цієї ночі нам вдалося ліквідувати 2 ударних безпілотника типу «Шахед», які летіли в напрямку Одещини. Однак щодо балістичних ракет «Іскандер-М» ситуація дещо інша. На жаль, з цими ракетами ми не можемо ефективно боротися, оскільки не вистачає достатньо засобів. Найефективніший в цьому плані вже неодноразово себе показав в бойових умовах. Це система протиповітряної оборони «Петріот», яка здатна боротися з балістикою та прикривати наші мирні міста. Ми бачимо, як ворог б'є по цивільній інфраструктурі, абсолютно цинічно наносить свої удари і касетними, в тому числі ракетами з касетною частиною. Тому, звичайно, що це є досить великою проблемою. Ми потребуємо посилення від наших партнерів, в тому числі на цьому напрямку. Крім того, сьогодні ворог також застосував одну ракету, ймовірно, це була Х-69 з акваторії Чорного моря, носієм Су-57. На той час він перебував у повітряному просторі. Найімовірніше, що саме такий тип ракети використовував цей літак. Однак чекаємо офіційної інформації від наших експертів з Київського науково-дослідницького центру, які мають офіційно вже встановити, що саме це була за ракета. Пане Ілля, протягом квітня Російська Федерація застосувала проти України сотні різних ракет та керованих авіаційних бомб. Про це йшлося в телеграм-каналі президента України Володимира Зеленського. Чи можемо ми станом на сьогодні говорити про конкретні цифри, скільки лише за квітень місяць було випущено і ракет, і дронів з боку країни-агресорки? Так, ну не безсумнівно, що кількість іде про сотні. Точну інформацію необхідно уточнити. Однак можна сказати, що щодня ворог застосовує десятки кабів, і це і в зоні ведення бойових дій безпосередньо на лінії зіткнення, і по прифронтових територіях ми щоденно фіксуємо. От як і сьогодні, вже декілька керованих авіаційних бомб було випущено по місту Харків. Ворог постійно намагається тероризувати населені пункти, мирні міста, які знаходяться в безпосередній близькості до лінії зіткнення, так, до лінії державного кордону, та намагається тероризувати мирне населення.
Пане Ілля, оскільки ми говоримо з вами про ось ці смертоносні карби, Україна почала полювання за складами з російськими крилатими і авіабомбами, які стали великою проблемою для Сил оборони України останні місяці. Про це писало Business Insider і не тільки, аналізуючи ті останні удари по російській території, по аеродромах. Як я розумію, то те, що плануючи ці авіабомби, вкрай важко перехопити в польоті, а скидають їх з літаків далеко за межами радіусу дії українських систем протиповітряної оборони. Тож для протидії цієї загрози треба бити по території Російської Федерації, як я розумію, по аеродромах і, відповідно, по складах, які розташовані на тій чи іншій території. Дивіться, в принципі, б'ють вони з дистанції, взагалі, дистанція польоту КАБу, це приблизно 80 кілометрів. Для цього, в принципі, є системи, в тому числі у нас, які могли би стримувати авіацію російську, яка, власне, є носіями цих керованих авіаційних бомб. Однак, звичайно, що в тому числі нанесення безпосередньо удару і по місцям стояння, так, цих літаків, звичайно, що воно би мало свої плани. Оскільки саме боротьба в розрізі кабів, боротьба саме з носіями, вона є найбільш ефективною, оскільки, на жаль, у Росії ще досить багато залишається в місцях зберігання, на складах керованих фабів, так, керованих авіаційних бомб, які вони їх перетворюють. І це дійсно велика проблема, оскільки вони намагаються виснажити наше ППО, намагаються робити так, аби ми витратили всі свої ракети так на ці бомби. Звичайно, що ми не можемо допустити того, аби російська авіація домінувала в повітряному просторі України, тому ми маємо раціонально розподіляти ті наявні сили і засоби, які в нас є, і ефективно застосовувати їх, уже виходячи з тих обставин, які складаються на полі бою. Пане Ілля, також декілька днів тому біля південних кордонів Одещини фіксувалися американські розвідувальники Boeing Bombardier Challenger 650 та інший. Літаки НАТО, як ми бачимо, патрулюють у повітряному просторі Румунії, а також над акваторією Чорного моря. Про це повідомляє Flight Radar, бачимо в себе на екранах. Наскільки посилилася розвідка саме американської авіації, не тільки, які патрулюють ситуацію у Чорному морі. Як це допомагає, відповідно, нам, і чи допомагає взагалі? Ну, звісно, що допомагає. Наші партнери постійно обмінюються з нами розвідувальною інформацією, і це неабияк допомагає під час оголошення повітряних тривог, оскільки ми отримуємо вчасно дані про наміри противника застосовувати, наприклад, балістику, або про застосування їхніх стратегічних бомбардувальників різних типів. І, звичайно, що ми про це повідомляємо одразу наше суспільство на наших офіційних ресурсах, на телеграм-каналі повітряних сил та в WhatsApp, де ми інформуємо населення про ті чи інші загрози. Тому саме розвідка від наших партнерів, вона грає суттєву змістовну роль для відбиття повітряного нападу противника та застосування різних інших типів та засобів, які є у нього на озброєнні. Ну, звичайно, що наші партнери розуміють всю серйозність ситуації, застосовують свої розвідувальні засоби, в тому числі для того, аби більш детальніше контролювати обстановку в регіоні та надавати нам необхідні дані. Пане Ілля, я, звісно, у вас не можу не запитати про F-16, не буду вас запитувати про терміни постачання, дуже люблять вам ставити це запитання, але НАТО показало, як українські пілоти готуються до керування винищувачами F-16 у Данії, бачимо ось це відео, відео з тренування опубліковане саме на офіційній сторінці НАТО в Ютубі. Що ви можете станом на зараз повідомити про навчання наших пілотів, звісно, із того, що можна повідомляти без викриття секретів та таємниць? Так, дякую за запитання. Звичайно, зараз у нас на останньому етапі проходять підготовку пілоти саме в Данії, в Сполучених Штатах. Ми очікуємо якнайшвидше вже завершення їхньої підготовки, так і коли вони вже повернуться до нас в Україну та зможуть безпосередньо виконувати завдання за призначенням. Звісно, що чекаємо і на літаки, які мають надійти вже зовсім скоро до України, і звичайно, що вони неабияк посилили б і нашу протиповітряну оборону, і в тому числі допомогли б виконувати завдання за призначенням по нанесенню авіаційних ударів по противнику в місцях їх скупчення, розташування, так, на тимчасово окупованих територіях. Звичайно, що це стане потужним підсиленням, і ми всі разом, і всі повітряні збройні сили, і всі українці дуже на це чекаємо.
Очікуємо з нетерпінням. Пане Ілля, вам дякую за те, що ви приділили час. Дякую за усю інформацію. Було приємно з вами поспілкуватися. Речник командування повітряних сил Ілля Євлаш був на прямому зв'язку. Дійсно, всі з нетерпінням чекаємо на ці літаки. І, як казав військовий експерт Владислав Селізньов, що як винищувачі F-16 від союзників допоможуть Україні у війні, він наголошував, що F-16 – це в першу чергу посилення нашої системи протиповітряної оборони, боротьба з ворожими літаками, ракетами та дронами камікадзе, що щойно ми отримаємо таку першу партію літаків, питання оборони в повітрі стане значно легшим для нас. І, звісно, що ці літаки – це і чудова можливість все ж таки посилити діяльність наших військ. Також і на Суходолі, та в Чорному морі прикриття з повітря F-16 точно будуть робити це ефективно. Друзі, не прощаємося з вами. За 20 хвилин зустрінемося знову у цій студії.